Із 6 листопада по 6 грудня у Бердичеві та Бердичівському районі з особливою активністю виховуватимуть у молоді героїко-патріотичне ставлення до батьківщини та до її захисників, колишніх і нинішніх. До 22-ї річниці Збройних сил України місцевий осередок Товариства сприяння обороні України проводитиме місячник оборонно-масової роботи. Традиційно цей захід він організовує за сприяння органів влади, освітян, ветеранських організацій та військових, артилеристів 26-ї Бердичівської артбригади. Задля цього у ЦОУ запланували цілий ряд тематичних заходів, кожен з яких має збагатити юних мешканців міста та району духовно та фізично. Моя професія – військовий. З метою конкретизації героїко-патріотичного виховання молоді, підвищення його ефективності, сьогодні буде проведена зустріч з міської та добризовної молоді в первинних організаціях міста та району 26-ї Бердичівської артилерійської бригадою. Бесіда з командуванням військової частини про стан сучасної армії, ознайомлення з організацією навчально-виховної роботи, бойовим навчанням, побутом воїнів, відвідування музею бойової слави 117-ї гвардійської ордена Богдана Хмельницького стрілецької дивізії, зустріч-бесіда з особовим складом частини, ознайомлення з бойовою технікою 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Традиційною є присутність на місячниках оборонно-масової роботи представників влади та ветеранів. І ті, і інші не стомлюються нагадувати молоді про важливість виховання любові до вітчизни та підтримання того кращого, що демонстрували до батьківщини наші пращурі. Нині українська армія переходить на формування своїх лав на контрактній основі, тому подібні заходи поступово набувають дещо іншого звучання. У цьогорічного ж місячника, окрім вищезгаданого чинника, є ще одна особливість. Місячник цього році має певні особливості, тому що він проводиться в той час, коли наша країна відзначала, коли місто Бердичів буде відзначати, наша країна також вся буде відзначати 70 років звільнення України від німецьких фашистських загарбників. Ми 5 січня будемо визначати 70 років звільнення міста Бердичева, а Київ зовсім недавно відзначив 70 років звільнення Києва від німецьких фашистських загарбників. Я для вас назву лише одну цифру. Під час просування Дніпра було присвоєно звання Героя Радянського Союзу 2,5 тисячам бійців. Із 11 тисяч Героїв Радянського Союзу за всю Велику Вітчизняну війну. Можна лише уявити, які були жорстокі бої при визволенні Києва. І наша армія втратила багато своїх синіх і дочок, але Київ було звільнено, і звідси почалося звільнення вже України. Місяць оборонно-масової роботи стає за все присвячений тому, щоб ми не забули, перемог в Великій Вітчизняній війні, не забули воїнів-афганців, які воювали для того, щоб над вами було мирне небо. Я бажаю вам під час місячника якнайнайсовіше провести, взяти участь у всіх змаганнях. Я бажаю вам перемог, я бажаю вам, перш за все, гарного настрою, бажаю бути здоровим. Місячник оборонно-масової роботи у Бердичеві проходить по-особливому цікаво і насичено. Причина тому – активність членів ветеранських організацій та відкритість військових. Із року в рік свої двері перед учнями та студентством гостинно відкриває одна з найкращих військових частин вітчизняних збройних сил – 26-та Бердичівська артилерійська бригада. В нашому народі відношення до нелегкої військової служби завжди є шановливим. Пам'яті українського народу назавжди залишаються чистені подвиги багатьох поколінь захисників вітчизни, які боронили рідну землю від ворога. Звертаючись до синів та дочок нашої молодої незалежної держави, майбутніх її захисників, сьогоднішній день відкритих дверей дасть вам змогу побачити зразки військової техніки, армійський подвиг, познайомитися з досягненнями, історичним шляхом та етапами формування нашої частини та Збройних сил України. Хотілося б, щоб цей день назавжди залишився в вашій пам'яті, пробудив у ваших серцях, у вашій свідомості велике почуття гордості та патріотизму за Збройні сили України, за рідну, молоду, незалежну Україну.
Артилеристи знайомлять молодь з усіма аспектами свого життя і роботи – від історії побуту і до техніки, що знаходиться у них на озброєнні. Відкриття цього місячника не стало виключенням із правил. По завершенні офіційної частини артилеристи запросили усіх присутніх на побачення із буднями та святами захисників вітчизни.